Мешканці столичної багатоповерхівки скаржаться, що в їхній підвал зливає стока сусідня перукарня. Мовляв, салон незаконно врізав труби в загальну каналізацію, і тепер їхній будинок постійно підтоплює. Анастасія Старовойт розбиралась у ситуації. Це відео зняли мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок. У підвалі з частини труби в стелі просто на підлогу стікає вода. Вот эта дырочка прекрасная из этого, по которой снимаю, ну, по которой сливается. Я так понимаю, что оно должно вот так вот, вот здесь вот смыкаться. Это, ну, перемычечку сделать не догадались. Люди розповідають, це стоки з перукарні, розташований в їхньому будинку. Основний орендар приміщення здав частину в суборенду. Про каналізацію при цьому сторони не подумали. Не може в салоні красоти відбуватися так, що приходить чоловік, моє голову, а каналізація зливається в підвал приміщення. Страшно зайти, там стоїть вода, там ростуть гриби, там розпространяється как бы, інфекція, неізвісно яка. Ще повезло нам, що у нас как бы, нет ротавірусів, тому що труби всі перфорировані, вони текуть. Основний орендар нас запевнив, з комунікаціями все гаразд. Він тут уже понад 20 років та про таку проблему чує вперше. Чому ж тепер вода збирається у підвалі? Я, по-перше, це ви мені сказали, до мене ніхто не підходив, я там постійно кожен день до обіду на місці, і я тільки від вас чую. Мешканці ж кажуть, не знати про аварійні труби в підвалі орендар не міг. Неоднократно как бы общались с арендатором и по поводу замены труб, просто поскольку у нас стояк вместе с этой парикмахерской один, когда меняли трубы вместе с ними, то есть я пытался с ним там что-то разговаривать, ничего у меня не получилось. До того ж побоюються, що комунальні платежі сплачують не лише за себе. Сколько как бы платять вот эти вот ребята, которые это все арендуют? И как им платежки выставляются, как у них этот свет учитывается, как у них учитывается вода, мы не знаем. Потому что у нас есть очень большие подозрения, что свет вот этот вот, который они выжигают, разбивается на все, вода разбивается на тех людей, у которых счетчиков нет. Телефоном основной орендар нас запевнив, проблему ликвидует. Якщо ж ні, мешканці будинку погрожують позиватися до суду. Анастасія Старовой, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер.